prišli, vetujak betlémsky pastire, že by meše vedno s vami z Krista Pana narodzenia radovali. У Віфлеємі Марія сина породила. Ця радісна звістка знову лунає на Закарпатті. Цього разу жителям краю її принесли аж зі Словаччини. У нас є днеска багатий програм. Ми маємо, починаємо обласну адміністративу, потім йдемо на нашу дружовну школу. Ціль таке виступення є такий, аби ми наозай ширили словенську, але й українську культуру. Уже шостий рік поспіль колядники з країни сусідки засвідчують своє дружне ставлення, вшанування народних, а подекуди і спільних традицій. Здоров'я, щастя. Доброго динамічного розвитку в покої, в миру на Закарпатті і в цілій Україні. Щирого серця від Словаччини. Самі школярі колядники з міста Врано на Топльов кажуть, задоволенням щороку їздять в гості до України на свята. Кажуть, особливо приємно, що мають честь повістити про народження Ісуса. Був сам тут велякрат, аси зараз сам тут п'ятий крат або шістий крат. Ходимо тут кожен рік, а Furt sme rádi, že sme tu. Vlastne my ideme do Betléma a tam vlastne hľadáme Ježiša, jak sa narodí. Поколядували, миру, добра побажали. Взамін отримали солодку коляду. Подякувати, поздоровити з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос народився. Слава! Веселити три десятки школярів із сусідньої країни розпочали в обласній адміністрації. Далі ж відправилися в Ужгородську ЗОШ номер 4, де вивчають словацьку мову, та у Генеральне консульство Словацької республіки в місті Ужгород.